затверджено постанову Кабінету міністрів, яка передбачає при наявності виготовленої проєктно-кошторисної документації виділення коштів на співфінансування, виділення також коштів з державного бюджету або з фонду регіонального розвитку на дані об'єкти по всій Україні. Ми подали відповідні заявки, кошти передбачили, всі умови виконані. 1 200 000 було передбачено на виготовлення проєктно-кошторисної документації. За пропозицією депутатів виділили на співфінансування ще 5 млн грн за рахунок коштів міського бюджету.